Лас – це не тільки історія про велике підприємство, це історія життя. Адже там працювала немала кількість львів'ян, немала кількість родин і немала кількість людей залишилися без торгує своїм працівникам з рахуванням інфляції близько 15 мільйонів. Ніби сума невелика, як для міста, зважаючи на питання, яка десяток років працювала на Львівському автобусному заводі. Скажіть, як вас звати? Джакович Юрій Федорович, я колишній працівник Львівського автобусного заводу, представляю зараз громаду працівників Львівського автобусного заводу. Так, дійсно, люди подали в суди на Ігоря Чуркіна, виграли по судах 15 мільйонів гривень. До сьогоднішнього дня не виплачена зарплата, заборгованість по виплаті зарплати понад 15 мільйонів гривень. Частина людей ще знаходяться, їхні справи в судах районних міста Львова і заблоковані. Якимось чином нам не зрозуміло, хто дав команду зверху їх заблокувати. При великий жаль, ви мені перед ефіром казали, що багато хто вже, на жаль, не дожив, помер в силу тих чи інших причин і не отримав своєї зарплатні. Але ви пам'ятаєте день, коли ви останній раз заходили як працівник Львівського автобусного заводу на територію Лазу, яким вам запам'ятається це велике підприємство? Дуже запам'яталося це підприємство. Багато років ми там попрацювали, попрацювали цілими родинами, династіями. Було приємно йти на роботу, чесно вам кажу, з радістю робили техніку, подобалось нам там працювати. І дуже жаль, що воно так сталося, що цей завод з мовчазної згоди Львівської міської ради, Львівської міської влади, його дали розвалити.